слово. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно не настану. Політь бур'ян чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно. Нехай вона ще раз служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Переслухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів. У тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителі. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, з достиглої овоч у річенка і далі. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад. Весь Українка вечірня година. Уже схопилось небо сонце, заглянув місяць у моїй боці. Уже засвітилось в небі зорі, усе заснулося, снула й горі. Вийду в садочок, хай погуляю, там місяченько, хай поспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, як немов соловейка, маю чувати. Очі так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Нічим горнула біленькі хати, немов маленький діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діточок ти до сну колиш. Тарас Григорович Шевченко, мені однаково чи буду? Мені однаково чи буду, я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде, мене сніму на чужині, однаковісненько мені. В неволі виявись ми з чужими, і не оплакались боліми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого слід не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде ти син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять в упалі і вогні, і обкрадною збудять. Ох, не однаково мені. Іван Франко, дивувалася зима. Дивувалася зима, як сестриплеє земля, наливається тепло, оживає щодня. Дивувалася зима, як посміли над сніг проклюнути квітки, запахучі дрібні. І дунула на них, вітром з уст людяних, і пластом почала сніг метати на них. Похилились квіти, посумніли, замклись. Суря-буря пройшла, вони знов піднялись. І найдужче над тим дивувалася зима, що над світою дрібний вниз свого нема.